Серед постійної напруги спорт підтримає тебе. Друзі, усіх вітаю на ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Норіцина. І вже традиційно аналізуємо фронт та політичні події разом із Тарасом Борозовцем, офіцером Збройних сил України. Пане Тарасе, рада вас вітати. Слава Україні! Героям слава, пані Анастасія. Навзаєм, радий бачити і вітаю всіх наших глядачів. Чергова помилка США. Так відреагував бункерний дід на передачу «Атакамс Україні». Давайте разом почуємо. Не наносять вред. І це створює дополнительну угрозу. Во-вторых, ми, звісно, зможемо відражати ці атаки. Війна є війна. І, звісно, я сказав, що вони представляють угрозу. Это само собой разумеется. Но что самое главное, это кардинально вообще не в состоянии изменить ситуацию на линии соприкосновения. Невозможно. Это вот об этом можно точно сказать. И зачем поставлять «Атакамс»? Пусть заберут назад «Атакамс», все другое вооружение, садится за блины, приезжает к нам на чаепитие. Ось так, запрошує він на чаювання і при тому каже, війна є війна, тобто вже не спецоперація. Чи можна сказати, що із отриманням «Атакамс» почався новий розділ цієї війни? Ну і як прокоментуєте реакцію Путіна? Я би прокоментував реакцію китайської влади, в першу чергу, тому що, я сподіваюся, наші глядачі це побачать. Путін сьогодні, виступаючи за підсумками поїздки до КНР, виступав з такої трибуни, яку йому надала китайська сторона, на якій був викладений такий траурний вінок величезний. Він нагадував вінки, які покладаються вже в труну небіжчикам. Я не знаю, чи це був тролінг з боку китайців, чи, можливо, Сі Цзіньпінь щось знає, і це такий погляд в майбутнє. І насправді Путін виглядав не дуже оптимістично, і ми бачимо, що його нервова реакція на надання Україні крилатих ракет «Атакамс» свідчить, що ефективність удару по аеродромах в Бердянську і Луганську була дуже високою. Незважаючи на бравурні запевнення, ми все це будемо збивати, в підсумку ні одної ракети «Атакамс» російська ППО так і не збила. Скільки було запущено ракет, ми, безперечно, не повідомляємо. На відео, яке було надано головнокомандувачем ЗСУ, генералом Валерієм Залужним, видно запуск як мінімум 3 ракет. От скільки в підсумку їх прилетіло, невідомо. Але жодна з цих ракет не була збита російською системою ППО. Більше того, самі російські Z-воєнкори назвали це погромом російських військово-космічних сил, я би їх назвав військово-комічних сил, очевидно, і найбільшою втратою російської авіації за всю війну. Одноденна втрата мається на увазі. Тобто Чорнобаївка, вже віддаю пальму першості, сьогодні Бердянську. Бердянськ – це номер один по погромам російських гелікоптерів за всю війну. Як мінімум 9 машин було знищено, і також була знищена величезна кількість майна, боєприпасів. Відомо, що в Луганську склад боєприпасів детонував до 11-ї ранку, а в Бердянську як мінімум до 4-ї ранку. Тому ця пропозиція сісти за млинці і разом обговорити, вона як мінімум не своєчасна, тому що Масляною в Росії святкують в лютому місяці і треба ще зачекати декілька місяців для того, щоб Путін міг озвучувати подібну пропозицію. Крім того, несподівано сьогодні зізнання Путіна в тому, що він готовий до цих переговорів, але є одна проблемка. Він сказав, що президент Зеленський сам собі заборонив указом проведення цих переговорів. Скасуйте цю заборону, і всі перепони буде знято, сьогодні заявив російський диктатор. Така несподівана м'якість і готовність до переговорів свідчить, в першу чергу, про те, що Путін і російське командування розуміють безперспективність ведення цієї війни, вона, по суті, зайшла для них в глухий кут, а надання Україні нових типів озброєнь, в першу чергу, причому це були, як повідомляють західні медіа, перші зразки «Атакамс», які випускалися ще в далекому 96-му році. Тобто ці зброї майже 30 років.
І тим не менше ця зброя дала свій ефект. Швидкість цих ракет є недосяжною для російських систем ППО. Жодних шансів. Швидкість складає 3 Маха або 3600 км на годину. Жодна російська система ППО, включаючи С-400, вона не спроможна перехоплювати подібні ракети. Тому Путін і російське військове командування калькулюють наслідки застосування цієї зброї. Тим більше, що ми знаємо, як союзники завжди нам надають якусь обмежену кількість озброєння. Потім вони ахають-охають, дивуються ефективності застосування її українцями і починають надавати цієї зброї більше. Сумніви в тому, що після успішної атаки 17 жовтня, а це була одна з найбільших взагалі атак за цю війну, що цієї західної зброї і ракет атакам збуде більше, сьогодні немає ні в кого, включаючи самого Путіна. Тому його несподівана готовність до переговорів – це яскраве свідчення того, що Росія зараз буде сама шукати подібних можливостей. У мережі вже з'явилися супутникові знімки аеродрому у Бердянську. І ось це знищення гелікоптерів, щонайменше 5 саме у Бердянську, яку дають нам перевагу на полі бою. Це угруповання російських гелікоптерів, як ми знаємо, в першу чергу забезпечувало прикриття з повітря для російського угруповання, що діє на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Тобто це був критично важливий аеродром, і російські Z-пабліки ще з весни цього року попереджали, що там фіксується небезпечна концентрація авіатехніки. Вона дуже щільно стояла на воєнному аеродромі Бердянська. Росіяни укріплювали цей аеродром, починаючи з літа 22-го року, розмістили там велику кількість систем ППО, розмістили там спеціальні, значить, роти охорони цієї техніки і будували нові інженерні конструкції, покращували злітно-посадкову смугу, і бачимо, що все це жодного ефекту не дало. Наслідки знищення цього угруповання – гелікоптери Мі-24 і К-52, ударні гелікоптери, найсучасніші, які росіяни ефективно, треба визнати, ефективно використовували на цьому південному напрямку, для них є незворотніми. Тобто знищене угруповання і знищені також техніки і, швидше за все, пілоти цих гелікоптерів, ударних, які розміщалися на цьому стратегічному Бердянському напрямку, що робить ці втрати для росіян непоправними. Це дуже важливо в світлі триваючого українського наступу на південному напрямку. І як противник буде виходити з цієї ситуації, він поки що не знає сам. Розпач і паніка, яку ми бачимо в російських пропагандистських і правовоєнних зетпабліках, свідчить про те, що вони виявилися не готовими до такої одночасної втрати величезної і техніки, і підготовлених пілотів. Я запитаю про кількість переданих ракет. Видання The New York Times пише, що начебто передали нам 20, а це що? Вашингтон прагне переконатися, що Києву можна довіряти і що, до прикладу, ці атакамси ми не будемо пускати по Білгороду? Чи чому поки що тільки 20? Ну, по-перше, ми чітко дотримуємося взятих на себе зобов'язань, і українське воєнне керівництво жодного разу не порушило тих обіцянок, яке було дано. Жоден зразок західної зброї не був використаний за межами адміністративних кордонів України. Тобто, все те, що відбувається на території Росії, це виключно зброя українського виробництва. Тільки так. Що стосується кількості переданої зброї, ну, ми ж прекрасно розуміємо, що видання New York Times насправді не може оперувати реальними даними, вони самі не знають, скільки було передано, і ця інформація є засекреченою. От, тому обговорювати будь-які цифри, які з'являються, скажімо так, в відкритому доступі, я не бачу жодного сенсу. Єдине джерело надійної інформації – це Генеральний штаб Збройних сил України. Він не коментував і не буде коментувати, я думаю, цю інформацію. Тому ми можемо, безперечно, цю інформацію сприймати, але ставитися маємо до неї, ну, скажімо так, як мінімум, скептично. Що стосується того, скільки передано, скільки буде передано зброї, все будемо бачити на полі бою. В тому чи іншому випадку рішення ухвалюється спільно, і ми знаємо, що наші західні союзники завжди радяться з українськими воєначальниками перед тим, як передавати ту чи іншу зброю. Більше того, зброя «Атакамс» була в пакеті, який Україна просила передати нам давно. Тому нам союзники передають завжди те, що ми від них просимо. От, я певен, що цей позитивний, я б сказав, надпозитивний результат застосування цієї зброї
призведе в підсумку до того, що цієї зброї, в тому числі атакам, Україна отримає набагато більше. Ще одна важлива інформація вчора була оприлюднена, що Україна нарешті офіційно отримала всі танки «Абрамс» від Пентагона. І певен, тут ситуація буде така абсолютно аналогічна. Уміле застосування цієї бронетехніки в підсумку виліться в те, що і танків «Абрамс» ми отримаємо більше. Нагадаю, офіційно нам було передано 31 танк американськими союзниками. От, але скільки їх буде передано надалі, це залежить виключно від ефективних дій наших підрозділів на полі бою. Ще до заяв, які наробив бункерний дід у Пекіні, він сказав, що доручив ВКС РФ на постійній основі патрулювати нейтральні зони повітряного простору над Чорним морем. І каже, що їхні літаки Міг-31 озброєні кинджалами, вони, як відомо, мають дальність понад 1000 кілометрів зі швидкістю 9 махів. І він до чого це сказав? Він згадав про авіаносці, які зараз у Середземному морі, і каже, що це начебто не погроза. А чи можна сказати, що навпаки таким чином Путін погрожує країнам НАТО і натякає, що їхні кинджали можуть долетіти і до цілей у Середземному морі? Ну, Путін давним-давно сповідує такий басяцький тип дипломатії, така гоп-стоп російська дипломатія, яку, як він вважає, він має моральне право використовувати, і до певної міри це навіть давало свого часу результат, але я певен, що в випадку з ситуацією зараз це матиме абсолютно протилежний ефект. Зараз не те, що Сполучені Штати, а навіть їхні більш м'які союзники, більш коректні, зараз не налаштовані на подібний словесний пінг-понг, особливо враховуючи загрози, перед якими зараз поставив весь цивілізований світ. Там ніхто не роз'єднує між собою війну в Україні і в Ізраїлі. Захід зрозумів, що джерело походження цієї загрози одне єдине – це терористичний інтернаціонал в особі Росії, Ірану, Сирії, Північної Кореї і їхніх менших союзників. Отже, ставлення до подібних погроз зараз вкрай серйозне. Захід зрозумів, що джерело походження загрози сьогодні і Україні, і Ізраїлю єдине – це терористичний інтернаціонал Росія, Іран, Сирія, Північна Корея. Я би сказав так, що Росія сьогодні сприймається в світі як один єдиний великий Хамас. Чому? Тому що проблема сьогодні із так званою російською елітою, із російськими військовими, з російським суспільством, яке вимагає продовження кривавих окупаційних війн. І я певен, не пройшло повз увагу ні громадян Ізраїля, ні Західного світу те зловтішання, трагедію Ізраїля, якими рясніли російські телевізійні ефіри, пропагандистські програми, як вони всі тішилися з того, що терористи Хамаса вбивають мирних ізраїльтян. Все це побачили, все це зрозуміли і все це запам'ятали. Тому зараз вкрай важливо для Заходу давати відповідь кожного разу на подібні російські погрози. Ми вже пам'ятаємо, Путін свого часу догрався, коли він почав, і він, і Медведєв почали розповідати, що, мовляв, ми, якщо що, за один день, значить, в стілі Київ за три дня, ми за один день візьмемо Талін, Вільнюс, Рігу. Закінчилося це чим? Збільшенням присутності авіації НАТО в небі над країнами Балтії і тим, що в підсумку Швеція і Фінляндія вирішили стати членами країнами Альянсу. Тому, певен, буде така сама відповідь і тут. Всі мрії вологи Путіна про те, що його авіаційне угруповання зможе завдавати там теоретичні удари по авіаносних групах. А американці зараз перекинули дві групи. Одну з авіаносцем Форд, Джеральд Форд, а друга авіаносна група Дуайт Ейзенхауер, які мають величезну кількість кораблів, які їх супроводжують і захищають. Тому американці зараз зовсім не налаштовані на подібні жарти, якщо це жарти. А якщо це не жарти, то тим більше. Тому Путін наражається насправді на нові проблеми для себе. От ми бачимо, що зараз Сполучені Штати вже висловили готовність взяти в обмеженому форматі участь в воєнній операції Ізраїля проти терористів. Принаймні, американці оголосили про намір допомогти Ізраїлю в звільненні заручників. І, як ми розуміємо, зараз Байден, який йде на переобрання на другий президентський термін, він уже добре війшов в роль такого поганого поліцейського.
І я думаю, що для Путіна будь-які подібні жарти, вони будуть мати дуже поганий результат. Йому буде прилітати, і прилітати буде дуже боляче. Путін одночасно начебто намагається зробити так, аби цей конфлікт переріс у континентальний чи навіть глобальний із втягуванням Сполучених Штатів Америки, але водночас і заявляє про те, що хоче бути переговорником. Але чи вдасться це йому? Тому що The Wall Street Journal вони писали, що напад Хамас на Ізраїль, він поклав край теплим відносинам Нетаньяху і Путіна, тому що Путін один з небагатьох лідерів, хто не висловив Ізраїлю співчуття у зв'язку з загибелю мирних жителів. Тим паче вони підтримали Палестину. О, дивіться, Путін зараз діє виключно такій більшовицькій логіці. Ми на горе всім буржуєм, мировий пожар роздуєм. Безперечно, йому було б вигідно зараз розширити рамку війни в Україні за рахунок втягування інших держав, які будуть відволікати увагу Заходу сьогодні від підтримки України. Ми бачимо, що цей у нього задум не спрацював. Адміністрація Байдена оголосила про те, що буде об'єднувати пакет військової допомоги України і Ізраїля в один, для того, щоб у Конгресу не було можливості відмовити в наданні фінансування Україні в даному випадку. Крім того, Путін може забути про будь-яку роль миротворця, тому що терористи не виступають посередниками. Це вже зрозуміло в Ізраїлі. Адміністрація Нітаньяго, яка довгий час загравала із Кремлем, і ми пам'ятаємо, під час передвиборчої кампанії Нітаньяго активно використовував фотографії з Путіним, якими були завішані ізраїльські міста. Він це робив спеціально для того, щоб отримати голоси емігрантів з колишнього Радянського Союзу і Росії, очевидно сподіваючись, що образ Путіна, популярний серед частини цих емігрантів, йому допоможе. В підсумку цей задум спрацював, але зараз ситуація протилежна. Путін став надтоксичним партнером для Нітаньяго. Сам Нітаньяго зараз втрачає стрімко підтримку, і ми розуміємо, що після завершення цієї воєнної операції, цієї війни, яку веде армія оборони Ізраїля, неодмінно почнуться серйозні розслідування стосовно провалу, і в тому числі ролі самого Нетаньяго, керівників спецслужб і армії, зрештою. Ну і вони самі про це заявили, що вони беруть на себе відповідальність. Тому терорист Путін не може бути посередником, і можливості на це, мандату на це не випише саме суспільство Ізраїля. Тобто, якби навіть Нетаньяго були подібні думки, йому просто банально не дадуть його співвітчизники це зробити. А з приводу Китаю, от зараз ж Путін домовлявся там сьогодні із Сі Цзіньпінем, і, можливо, таки і Китаю вигідно втягувати Сполучені Штати Америки у цю війну. Яка взагалі роль їхня у ізраїльсько-палестинській війні? Роль Сполучених Штатів – допомогти Ізраїлю перемогти тероризм. А роль Китаю? Дати. Не дати скотитися, я зараз скажу, не дати скотитися до глобального конфлікту, цього хочуть американці, а Китай хоче зараз розіграти роль посередника. Ну, давайте згадаємо, що Китай дуже багато інвестував в свої відносини з країнами Затоки. На Близькому Сході це була, по суті, одна з стратегічних шахових дошок, на які керівництво Китаю почало грати. Перед тим вони дуже суттєво посилили, зміцнили свої відносини з Королівським домом Саудівської Аравії. Вони активно почали вкладатися в величезні інфраструктурні проекти в інших державах, зокрема в Катарі, Арабських Еміратах. І тому для Сі Цзіньпіня можливість отримати мантію посередника зараз в близькосхідному врегулюванні, це фактично означає, як виграти Олімпійські ігри, отримати Нобелівську премію миру і Оскар одночасно. Тобто для нього це буде вершина його політичної кар'єри. Тому Китай буде безперечно прагнути і робити все для того, щоб отримати цей статус посередника. Але є проблема, це з того, що я почав. Головний гарант безпеки Ізраїлю – це Сполучені Штати. І тому, можливо, посередницька роль Китаю абсолютно повністю знаходиться в руках Джо Байдена. Якщо Байден буде бачити в цьому сенс і в цьому буде бачити керівництво Ізраїля, запросити Китай в якості такого посередника – це відбудеться. Але я би сказав так, що певні сумніви стосовно ролі Китаю, і в тому числі через війну в Україні, вони будуть погіршувати їхні шанси. Як би сильно Китай не прагнув цієї посередницької ролі,
отримати цей статус йому буде дуже і дуже складно. Хоча він матиме підтримку, треба сказати, частини, не всієї, але частини країн арабського світу, які будуть Китай активно в цьому просувати. Ну, зрештою, побачимо, ці дипломатичні зусилля мають вилитися в таку серйозну спробу, так як Китай зробив спробу стати посередником війни Росії проти України. Побачимо, що Китай зараз затіяв. Ну, принаймні, сигнали з Пекіна надходять такі, що вони були б дуже сильно в цьому зацікавлені. На зустрічі з Путіним Сі Цзіньпінь заявив, що політична взаємна довіра між Китаєм та РФ росте, а Пекін готовий збагачувати двостороннє співробітництво з Москвою новим змістом. Про який новий зміст говорить Сі? І, ну, очевидно, що Путіну потрібна зброя, потрібні ринки збуту. Що насправді він отримає від цього візиту в Китай? Китай і Росія уклали, її можна назвати так, угода століття, угода, яка стосується постачання російського зерна і продуктів сільського господарства для Китаю на фантастичну суму понад 25 мільярдів доларів. Все це має відбутися протягом найближчих 6 років. Це величезний, звичайно, успіх, треба визнати, для країни-окупанта, тому що вони знайшли для себе новий ринок для збуту продукції. У Китаї є вибір, насправді, з ким працювати, але ми бачимо, що вони вирішили не дати можливість росіянам заробити на цьому. Але тут виникає питання походження цієї сільгоспродукції. Сама Росія по собі не здатна забезпечити такі обсяги виробництва, тому що їм ще треба годувати своє власне населення. І тому це може означати, що Росія збирається вирощувати ці врожаї на тимчасово окупованих територіях України. Це ставить Китай в дуже незручну ситуацію. Тобто питання походження цих сільгоспродуктів, цього зерна, воно неодмінно постане, і певне українське керівництво його буде порушувати на всіх світових майданчиках. І Китай, який заявляє про свій нейтралітет, буде виглядати дуже погано, погодьтеся, якщо він буде закуповувати зерно, а це буде встановлено, це все одно знайдуть і доведуть. Якщо це зерно, яке буде Росія постачати в Китай, сільгоспродукти будуть мати походження закупованих території України. Крім того, Росія і Китай активно розвивають власне співробітництво в сфері ВПК. Китай зацікавлений, в першу чергу, в виробництві, локалізації виробництва російської авіатехніки. От ті, які розробляють росіяни, їх дуже цікавить, скажімо так, співпраця Росії і Китаю в сфері виробництва БПЛА, в тому числі ударних. Китай активно зараз проводить модернізацію власних збройних сил, і в тому числі в світлі можливої ескалації із Тайваном. Тому Росія і Китай сьогодні не на словах, справді, вони в практичній площині зараз починають реалізовувати дуже багато проєктів. Ну, не забуваємо, що є проєкти ще спільні в енергетичних сферах, бажання Китаю інвестувати в райони Далекого Сходу самої Росії. І тому треба бути дуже уважними зараз, спостерігаючи за тими сферами, в яких Китай співпрацюватиме з РФ. Тим більше, що Росія, яка знаходиться під санкціями, потребує збуту власної продукції. От, і можливість співпраці з Китаєм зараз Путіну буде дуже допомагати триматися на плаву. А про відносини Росії з Європейським Союзом чому запитую? Тому що багатьох обурило, що у Китаї Путін зустрівся також із прем'єром Угорщини Орбаном. Яка мета була цієї зустрічі? Мета цієї зустрічі з боку Орбана було допомогти легалізації Путіна в міжнародній політиці і прокласти стежку для аналогічних зустрічей Путіна з іншими європейськими лідерами. Орбан справді викликав величезне обурення в Європейському Союзі і в усьому цивілізованому світі. Це єдиний лідер країни-члена і НАТО, і ЄС, який провів особисту, не телефонну розмову, а особисту зустріч з Путіним з моменту повномасштабного вторгнення. Це ганебний вчинок, який лягає пляма цієї ганьби і на Орбана, і, безперечно, на саму Угорщину. Треба, безперечно, дочекатися офіційної реакції з Брюсселя, тому що і НАТО, і Євросоюз мають прореагувати на цей кричущий випадок порушення спільної політики, несприйняття диктаторського режиму. Тут ми бачимо, парламентська асамблея Ради Європи ухвалює рішення визнати Росію диктатурою, а Путіна нелегітимним після 24-го року, і тут же прем'єр Угорщини проводить з ним особисту зустріч. Ба більше, Путін на цій зустрічі каже Орбану під його схвалення, що, мовляв, нас об'єднує спільна славна історія. Мені цікаво,
А це славна історія, як корелюється з кривавим придушенням угорського повстання 1956 року, коли Андропов, тодішній посол СРСР, в Угорщині координував масові вбивства, розстріли, катування угорських громадян. Як це корелюється з придушенням армії Російської імперії, угорського повстання 1848 року, яке теж було придушене і потоплене в крові. Це та славна історія, справді, про яку хочуть чути в самій Угорщині. Ну, насправді, ганебна ситуація. І найбільше питань до угорського суспільства, як воно толерує подібні речі, як воно толерує політичну власного прем'єр-міністра, і чи Європейський Союз проковтне всю цю історію. Сполучені Штати раніше вже говорили, що розглядають можливість запровадження персональних санкцій проти оточення одіозного прем'єр-міністра Угорщини. І мені здається, що далі вже тягти неможливо. Тобто ця ганьба, яка зараз відбулася, от вона має отримати гідну відповідь. І ще один ганебний факт. На цій зустрічі Путін заявив про те, що товарообіг між Росією і Угорщиною за минулий рік, попри санкції, збільшився на 60%. Це ще одне питання до Європейського Союзу, як він міг допустити, враховуючи те, що офіційна позиція ЄС полягає в зменшенні торгівлі з Росією. Як так вдалося уряду Угорщини досягти збільшення цього взаємного товарообігу? Теж насправді цікаві запитання, як будуть вони на це реагувати, зважаючи на те, що очевидно, що, мабуть, санкції таки і не працюють. А ще повертаюся до однієї заяви Путіна. Набагато він насправді наговорив, але ось тут те, що стосується українського фронту, контрнаступу. Він сказав, що ЗСУ почали анонсований, очікуваний наступ на Херсонському напрямку. Звісно, що він там заявляє про те, що в нас ніяких результатів немає, але про те, що на Херсонській ділянці фронту щось відбувається, почали від учора писати російські так звані воєнкори. З'явилася інформація, що ЗСУ начебто форсували Дніпро в районі Антонівського залізничного мосту, висадилися на лівому березі. Натомість, з нашого боку, інформації по Херсонщині небагато. Ми тільки бачимо обстріли щоденні і правобережжя, і лівобережжя з боку окупантів. Раніше згадували рейди українських захисників, якісь дії у районі дач, біля козачих лагерів. Зараз там насправді нічого не відбувається, чи ми настільки жорстко дотримуємося режиму тиші? Ми дотримуємося режиму тиші, пані Анастасії. Ми не коментуємо операції, які тривають і які не завершилися. Тому я, на жаль, не можу вам ні підтвердити, ні спростувати цю інформацію. Маємо дочекатися офіційних повідомлень Генерального штабу Збройних сил України. Ще раз повторю, це єдине надійне джерело. Все інше, різні телеграм-канали, публікації ЗМІ не можуть вважатися абсолютно надійними. Тому що ми знаємо, навіть великі видання з великими світовими виданнями інколи пропускаються помилок, за що вони, зрештою, вибачаються і перепрошують. Тому у мене немає жодної відповіді. Ми не коментуємо, ще раз повторю, тих чи інших операцій, які відбуваються в стадії реалізації. Тоді давайте поговоримо про те, що вже офіційно заявляють. Спікер Східного групування військ Ілля Євлаш сказав, що окупанти починають істерити, що їм доводиться втрачати свої позиції на південь від Бахмута. Обстановка там максимально складна і незручна, і вже починають відходити до траси Бахмут-Горлівка і збираються закріплятися там. Ну і також аналітики інформаційного спротиву писали, що росіяни не втримали залізницю південніше від Бахмута. Як це вплине далі на дії саме на тій ділянці фронту? Ну і скільки окупанти ще будуть у самому Бахмуті? Можливо, вони скоро будуть відступати звідти? Саме місто Бахмут, як ми знаємо, знищене окупантами. Це їхня стратегія. Абсолютно знищення і коврових бомбардувань, так само, як був знищений до того Солідар, був знищений Сєвєродонецький, Мар'їнка. Тому від самого міста залишилися тільки груди каміння і руїни. Безперечно, Бахмутський напрямок є одним з найбільш стратегічних. І Збройні Сили України героїчно вели оборонну операцію, яка тривала понад рік, і в результаті якої були перемелені кращі кадрові частини і частини приватної військової компанії «Вагнера». Треба сказати, що завдяки героїзму і професіоналізму підрозділів ЗСУ
і інших родів військ, російська приватна військова компанія фактично припинила існування. Вагнер був закінчений, як то кажуть, він стерся повністю в Бахмуті, загалом прямі втрати Вагнера вбитими в цій битві склали близько 30 тисяч особового складу. Зараз Бахмутський напрямок так само залишається одним з найбільш стратегічних, тому що Бахмут не дарма називають воротами Донбасу. От противнику після взяття під контроль населеного міста, точніше від того, що від нього залишилося Бахмут, так і не вдалося розвинути свій успіх, ба більше українські сили оборони, стримавши цей наступальний порив, зараз активно просуваються, невпинно просуваються на багатьох ділянках фронту. Ця ситуація створює для противника дуже серйозні проблеми, тому що вони не можуть задіяти свої оперативні резерви, які задіяні на Бахмутському напрямку, на інших. Через це противник відчуває сьогодні серйозний брак кадрових частин на інших стратегічних напрямках, на Лиманському, Куп'янському напрямку, будучи змушеним замінювати їх на напівпідготовлені, напівсирі формування, які складаються з колишніх російських зеків, так звані підрозділи «Шторм-З». Це призводить в тому числі до зростання настроїв дезертирських в підрозділах Збройних сил України. Ми бачимо, особливо це на Куп'янському напрямку, де ми бачимо 25-та і 126-та російські бригади активно говорять про те, що вони хочуть відступати з цього напрямку через невиплати їм бойових, невиплати щомісячної зарплати і через високі бойові втрати і ненадання відповідних медичної допомоги. Тому вкупі з використанням новітніх зразків озброєння, атакамс, які були зафіксовані на лінії фронту, це буде призводити до збільшення подібних панічних настроїв російських підрозділів, зростання рівня дезертирства, самострілів і відмова виконання прямих наказів російського командування. А Авдіївка, вони начебто намагалися там наступати, минуло 6 днів, і потім Шойгу сказав, що це в них там активна оборона. А зараз голова Авдіївської військової адміністрації Барабаш каже, що ЗСУ очікують нового наступу з боку росіян. Відносне ось те затишшя, яке зараз, воно пов'язане з тими великими втратами, які вони зазнали, і що вони можуть зараз готувати, кого вони будуть туди кидати? Противник активно намагався захопити Авдіївку з 2014 року. Йому це не вдалося. На початку повномасштабного вторгнення Авдіївка була одним з направних головних напрямків наступу російських окупаційних сил. Їм так само не вдалося захопити Авдіївку. Вони дещо посунулися на флангах. Нинішня операція з захоплення Авдіївки так само завершилася провалом. Треба говорити, що перша спроба російського наступу в цьому році зазнала для них серйозні невдачі і вилилася в серйозні втрати особового складу і техніки. Але противник не полишає намірів взяти в оточення цей населений пункт, який є стратегічно важливим, оскільки він відкриває дорогу до звільнення Донецька. Зараз противник активно проводить перегрупування, перекидає додаткові підрозділи на Авдіївський напрямок і, очевидно, буде спроба нового наступу на цьому напрямку, але попередній їхній досвід і оцінка, яку ми зробили в ході попередньої операції, говорять про те, що противнику знову не вдасться реалізувати їхні стратегічні задуми. Цієї ж думки дотримуються наші колеги з британського міністерства оборони, які вважають, що на цьому напрямку у противника фактично не залишилося шансів. Ефекту несподіванки не було. Цей наступ росіян ми бачили. Генеральний штаб Збройних сил України добре підготував. Ну і зрештою, знову ж таки, подивимося на реакцію, як то кажуть, з іншої сторони. Російські зетпабліки історично кричать про те, що Авдіївку штурмувати абсолютно немає сенсу, тому що всі ці позиції були забетоновані, там були підготовлені, заздалегідь підготовлені інженерні споруди, лінії, скажімо так, перепон для противника, які бетонувалися і укріплювалися протягом багатьох років. Тому Авдіївський напрямок один з кращих взагалі за лінією фортифікації, і не дивно, що противник зазнав чергової невдачі. Ми бачили, як вони знову йшли колонами і повторили свій вугледарський неуспіх, скажімо так. А зараз вони можуть змінити тактику? Я маю на увазі, чи йдуть вони малими групами і наскільки успішно в них це виходить?
На окремих напрямках противник почав застосовувати тактику, яку використовували вагнерівці ще з минулого року. Тактика малих груп, 6-8 військовослужбовців в одній групі. Але треба все ж таки розрізняти, тому що вагнерівці були підготовленими найманцями, їх навчали до цього, вони знали, як застосовувати цю тактику. А у виконання російських підрозділів найманців «Шторм-З» або частини складаються з мобілізованих, ця тактика ефекту не дає і дати не може. Тому що вона вимагає надзвичайно високої координації дій між підрозділами розвідки, артилерією, підрозділами мотострілецькими і, власне, піхотою. Те, що могли виконувати найманці Вагнера, з російських підрозділів здатні виконувати тільки їхні підрозділи ВДВ. А звичайна піхота, от російська, вона може тільки імітувати з великими катастрофічними втратами в особовому складі для себе. Ну, хай спробують знову свої ось ці спроби наступу. Сподіваємося, що вони всі будуть неуспішними. Таким чином, ми навпаки тільки утилізовуємо армію РФ тут у нас в Україні. Пане Тарасе, вам дуже дякую за інформацію. Спасибі за те, що долучилися до ефіру. Нагадаю, Тарас Березовець, офіцер Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Ви, друзі, будь ласка, не забувайте поставити свої вподобайки, напишіть коментарі і також підписуйтеся на YouTube-канал 24 і на YouTube-канал Тараса Березовця. Його ви можете знайти в описі під цим відео. Усім дякую за увагу, бажаю хороших новин і слава Україні! Героям слава, дякую, пані Анастасія, за чергову можливість поспілкуватися з вами, глядачами 24-го каналу. І дякую за те, що дивилися. Не забувайте коментувати, поширювати це відео. Це важливо для поширення об'єктивної інформації через YouTube.